продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, сьогодні вночі в Приморському районі, відпрацьовуючи виклик «Сімейний конфлікт», під час перевірки мобільного телефону заявниці було виявлено багато телеграм-каналів проросійського характеру, а також активну переписку з абонентами країни-агресора в підтримку Збройних сил Росії. Тож її затримали та доставили до відповідних служб.